махінації міської ради з історико-архітектурним опорним планом міста говорили сьогодні архітектори та громадські діячі. За словами фахівців, при створенні науково-проєктної документації автори навмисно внесли ряд пам'яток архітектури та рекреаційних територій до зони регульованої забудови. Зокрема, йдеться про Старобазарний сквер, частину дачі Маразлі та парку Савицького, а також ряд інших ділянок в історичній частині Одеси. Усе начебто для того, аби згодом віддати ці території під будівництво житлових комплексів. Порт и застройка по улице Приморской со стороны порта, не вошедшие в центральный исторический ареал, попали в зону регулированной застройки первой категории. То есть территорию порта полностью исключили из исторического ареала города под тем предлогом, что на ней не сохранилось большого количества памятников архитектуры, нету там ценных зданий. Мы обнаружили очень большое количество ошибок, очень большое. И динамика процесса исправления этих ошибок позволяет нам сделать вывод, что, в общем-то, городу абсолютно, скажем так, вообще начихать, что мы увидели, и город не намерен вносить изменения даже существующих ошибок. То есть диалога нет по одной простой причине, потому что город – это клуб по интересам, это закрытый клуб. Город может себе позволить обманывать жителей, потому что за них никто не заступится. Представники Асоціації архітекторів Одеси вимагають провести поквартальну інвентаризацію центру міста та створити картки обліку для всіх історичних будівель.